Тоді він хрипко гукнув дідухові. «Гей, штандартенфюрере, де ви? Підсобіть! Ви тут вже призвичаїлись. Удвох буде веселіше». Дідух міцно тримав її ноги, а Гейдріх гвалтував. Потім вони помінялися. Потім пили шнапс, який приніс есесівець-охоронець. А відтак знову з реготом накинулися на неї. Остаточно втративши людську подобу, п'яний дідух вигукував огидним голосом. «Може, поскаржитесь на нас баронові, Фрекен? Чи доктору Геббельсу? Чи своєму колезі, найголовнішому в рейху бакалавру мистецтву? А найкраще самому Бандері?» Вони так і позасинали, п'яні і смердючі, зі спущеними галіфе. І Зоряна виборсалася була з-під них, однак до камери раптом увірвалися двоє охоронців. Допомогли Гейдріху і дідуху вдягнутися і вийти. Повернулися і з реготом продовжили тортури. Потім покликали ще двох охоронців. І тільки тут вона знепритомніла. Хоч молила про це Бога давно. Берлін, липень 1941 року, від Різдва Христового. Гітлер бігав своїм величезним кабінетом, розмахував руками, щось вигукував, а Гімлер і Розенберг повертали голови то вліво, то вправо. Як глядачі на тенісному корті, з незмінною своєю іронією, подумав Розенберг. «Ось до чого призвів ваш лібералізм, Альфреде!» – кинув йому Гітлер. «Прошу доповісти подробиці цього ганебного інциденту!» «Так, мій фюрере!» – слухняно нахилив голову Розенберг, розкрив папку і почав доповідати. 30 червня організація українських націоналістів виголосила у Львові «У Лембергу!» – фальцетом вигукнув Гітлер. «У Лембергу! Запам'ятаєте це на все життя, Альфреде?» «Так, мій фюрере, у Лембергу виголосила суверенну українську державу». І заумер, чекаючи на черговий вибух. Однак Гітлер несподівано сів у фотель і жестом запросив сісти і їх. «Мій фюрере, – нерішуче сказав Розенберг, – у своєму акті вони написали «Слава героїчній німецькій армії і фюрерові Адольфу Гітлеру! Україна для українців! Геть від Москви! Геть з чужою владою на українській землі! Будуємо свою самостійну українську державу!» «А хто очолив цю державу?» – зовсім тихо спитав Гітлер. «Президент Левицький, прем'єр Стецько, а також...» І тільки тепер новий вибух. «Негайно всіх у табір!» «Мій фюрере», – несміливо почав Гімлер, – «потрібне якесь обґрунтування. Ми брали на себе певні зобов'язання». «Неодмінно потрібно обґрунтування, Генріх», – несподівано погодився Гітлер. «Як можна без обґрунтування?» Розенберг спритно вихопив з папки інший аркуш паперу і обережно вимовив. «Я підготував меморандум, мій фюрере». «От і чудово! Альфреде, читайте!» Гітлер відкинувся на спинку фотелю. Розенберг почав обережно читати, після кожної фрази чекаючи вибуху. «Германський народ прийшов на схід як окупант. Галіція приєднана до Рейху. Вона стає п'ятим дистриктом генерал-губернаторства». Пауза. Але Гітлер сидить мовчки, заплющивши очі. «Ніяких окремих прав населення дистрикту, зокрема українці, не матимуть». Знову пауза. І знову тиша. «Національна рада
повна тиша. Може, заснув? СД може терпіти її існування, тільки приймаючи до уваги особистості її протектората, митрополита Шептицького і президента Левицького. Обоє вони пережили більшовицькі часи. Шептицький був царським в'язнем, Левицький – більшовицьким. Вони користуються загальною повагою. Германський народ не хоче показати себе гіршим, ніж більшовики. Повна нісенітниця. Коли це ми рівнялися на більшовиків? Але Гітлер мовчить. Напевно, таки спить. Треба швидше дочитати, поки не прокинувся. І Розенберг скоромовкою закінчив. Але СД попереджає, що в разі надзвичайної діяльності Ради її буде розпущено, а порушників притягнуто до відповідальності. Ну, зараз буде тайфун. І справді, Гітлер скочив, підбіг до Розенберга, двома руками почав тиснути руку. Чудово, Альфреде, чудово! Самий факт виголошення цієї суверенної держави вже є надзвичайним і вартим суворого покарання, повернувся до Гімлера. Можете розпочинати, Генріх. І розкажіть мені заразом про українські військові формування. Гімлер скривився. Вони є незначні, мій фюрере, як у воєнному, так і у політичному відношенні. Сформовано дружину українських націоналістів – ДУН. Особисто я вважаю, що її слід негайно розігнати і заарештувати командний склад. «Чому, Генріх?» – здивувався Гітлер. «Ви самі доповідали мені, що непогано виявили себе батальйони «Нахтігаль» і «Роланд». «Так, мій фюрере», – кисло підтвердив Гімлер. У каральних акціях вони непогані, але у воєнному відношенні ні Нахтігаль, ні Роланд не мають жодної цінності. І знову почався теніс. Гітлер забігав кабінетом. Подача зліва. «Ви помиляєтесь, Генріх? Вони мають величезну цінність!» Подача справа. Вони мають величезну цінність хоча б тому, що демонструють волю українського народу. І ще одна подача зліва. У Розенберга вже боліла шия крутити головою. Цей народ бажає співпрацювати з нами. Він підтримує новий порядок. Несподівано м'яч перехопив Гімлер. Так, мій фюрере, підтримує, але чи потрібні нам солдати, за кожним кроком яких треба стежити, на яких не можна покластися. До Шухевича, наприклад, представлено обер-лейтенанта Оберлендера, до побігущого Ріхарда Ярого. Особисто я, мій фюрере, ні Шухевичу, ні Бандері, ні Лебедю не довіряю. Гітлер вже не бігав, а уважно слухав Гімлера, сидячи у фотелі. «А Мельнику? Ви довіряєте?» – запитав він. «Дуче прихильно наставлений до нього». «Так, мій фюрере», – погодився Гімлер. «Полковник Мельник – наш давній симпатик, але Бандера всіляко перешкоджав його керівництву озброєними формуваннями ОУН». «А звідки Бандера перешкоджає? З табору?» – несподівано засміявся Гітлер. «Тоді давайте розстріляємо начальника табору!» Задоволений своїм жартом, він довго реготав. І вони теж намагалися засміятися. Однак Гімлер наполягав на своєму. «Запевняю вас, мій фюрере, українців не цікавлять інтереси Рейху. Вони переслідують свої цілі». «Які?» – здивувався Гітлер. «Вони жадають незалежності, мій фюрере, самостійності, як вони кажуть». Цього разу Гітлер реготав так голосно, що вони з Гімлером змушені були його підтримати. Але, як завжди, сміх раптом урвався, і Гітлер почав пишномовно, ніби на стадіоні перед багатотисячним натовпом, виголошувати –
задля блага німецької політики нам слід всіляко підтримувати напруження у стосунках між поляками і українцями. Ті 4 чи 5 мільйонів. Ми маємо провадити політику роз'єднання окремих народностей. Тобто разом з поляками і євреями виділяти українців, білорусів. Хто там ще? Альфреде. Гуралі, лемки, бойки, кошуби, швидко відгукнувся Розенберг. І почався третій гейм. Гітлер забігав кабінетом, вигукуючи то з одного, то з другого кінця. А їм доводилося крутити головами. Подача справа. Якщо можна виділити ще якісь національності, це також треба зробити. Ми не тільки зацікавлені в тому, аби населення Сходу не було єдиною цілісністю, а й навпаки, щоб воно було розчленоване на щонайбільшу кількість найменших груп. Подача зліва. Я припускаю, в майбутньому можливість повного зникнення на нашій території всіх цих українців та інших гуралів. Подача справа. А щодо Мельника і Бандери, то я певен. Нам треба заохочувати і тих, а між собою хай гризуться, як собаки. Як завжди, тенісіст різко загальмував, зупинившись перед Гімлером. Повторіть, Генріх, чого вони жадають? Незалежності, мій фюрере, самостійності. І першим зареготав. Але схибив. Цього разу Гітлер не засміявся, а злостиво глянув на обох і, не попрощавшись, пішов до дверей у глибині кабінету. Розенберг і Гімлер мовчки перезирнулися. Ніби пронесло. Вони вийшли з кабінету, закурили. І Гімлер раптом сказав: «Послухайте, бароне, у нас там сидиться Фрекен». «Хто така?» – здивовано звів брови Розенберг. «Ну, висока така природна білявка, думки відгадує. Ну, ви з нею приятелювали, бароне». «Фрекен?» – ще більше здивувався Розенберг. «Шведка?» «Та ні, українська націоналістка». «Вперше чую. А в чому, власне, річ?» «Ну, розумієте, Гейдріх і його агент трохи перегнули палицю. Тепер ми не знаємо, що з нею робити. Я гадав, ви її заберете, та якщо ви навіть не пам'ятаєте...» Гімлер підозріло гмукнув. «Ні, друже, на такий гачок ти мене не спіймаєш». «І Богу, Генріх, мені зараз не до цього. Не уявляєте, яке навантаження?» «Співчуваю, бароне», – з відверто презирливою посмішкою сказав Гімлер. «До речі, агент Гейдріха виявився російським агентом. Чекісти його завербували ще у 1930 році». «Так, Генріх, у більшовиків можна дечого повчитися. А цю Фрекен, чи як ви її назвали, я починаю пригадувати». «То що, бароне, ви її забираєте?» «Ну, точніше те, що від неї залишилося». Полісся, травень 1942 року, від Різдва Христового. Вдягнений в однострій німецького офіцера, Євта сидів з командиром загону Сергієм Качинським, Остапом, у штабі і переконував його зібрати бійців і відверто про все розповісти. Про помилки і невдачі ОУН, про неможливість подальшої пронімецької орієнтації і необхідність організації регулярної армії, яка об'єднає всі загони, що діють на Поліссі, кожен окремо, без усякої координації дій. «На кого ж, на вашу думку, нам орієнтуватися?» – вагався Качинський. «На Червону армію?» «Ні в якому разі. Але ж більшовики теж воюють з німцями. Мені здається, у вас такі настрої через Зоряну». «Ти помиляєшся», –
глухо сказав Єфта і мимоволі глянув у куток, де в інвалідному візочку Сергієві хлопці добули, сиділа нерухома Зоряна, втупивши очі в одну точку. Соломія годинувала. Зоряна слухняно їла, але не здатна була навіть піднести руку, аби витерти шматочок моркви, що прилип до підборіддя. Зовні вона ніби не змінилася, хоч виглядала набагато старшою за свої 27 років. Її чудове золоте волосся тепер виблискувало сріблом, і зовсім мертвими були очі, які дивилися кудись у простір, але нічого не бачили. Вона навіть його, батька, не пізнавала. «Це минеться», – запевняла Соломія. «Але ж вона вже майже рік така», – втрачав витримку Єфта. «Дякуй Богові, що взагалі бачимо її живою», – зітхала Соломія. «Те, що вона перетерпіла...» «Не треба, Соломія», – перебував Єфта. Він не міг про це згадувати. Яким чином Зоряна врятувалася, для всіх залишалося загадкою. Якийсь іспанець вийшов на ювеліра, колись пов'язаного з резидентурою ОУН в Берліні, і запропонував за велику суму показати, де валяється в лісі молода жінка. Невідомо, хто дав розпорядження вивезти за місто і кинути там змордовану Зоряну. Може, той самий Розенберг? А може, охоронці? Але вона пролежала в лісі біля озера Мюкгель не менше 3 діб. Добре, що осінь минулого року була теплою. Далі вже діяли всі оунівські нелегали в Німеччині. Перевозили її машинами, ховали у собачому ящику потяга. Виходила її Соломія, яка приїхала зі Львова. Зоряна почала їсти, рухатися, навіть трохи ходила. Але нічого не говорила. Єфта вкотре вдивлявся в рідні риси обличчя доньки. Боже, як вона подібна на свою матір! І молив Бога лише про одне – аби організм переборов люту недугу, аби до неї повернулася пам'ять, мова, координація рухів, її таємничі здібності. Молив і сам не вірив, що це можливе. «Ну добре», – почув Єфта над вухом гучний голос Качинського. «Я згоден скликати загальні збори загону. Зробіть нам справжню доповідь, аби всі були свідомі того, що коїться. Давайте післязавтра вночі і зберемось. Вдень я не можу збирати таку кількість людей. Небезпечно». Вони приходили у цей величезний напівсхрон, напівкомору, Качинський називав його актовою залою, по двоє, по троє, інколи п'ятіркою. А вдягнені вояки були переважно у трофейне. Тут і темно-зелені німецькі однострої, і радянські гімнастерки і кітелі. Зброя теж була інтернаціональною, і її було дуже багато. Прийшли жінки, санітарки, куховарки, медсестри. Був там і новий лікар Качинського, сивуватий єврей в окулярах з товстою оправою. Газових ламп і каганців командир дозволив запалити небагато, хоч зовні актова зала була вдало замаскована. Зоряна, як завжди, сиділа в своєму кутку, в інвалідному візку. Поруч з нею примостилася на ящику Соломія. Єфта почав з того, що всіх непокоїло найбільше. Як захистити свою родину від каральних акцій німців? «Через появу тут, на Поліссі і Волині, більшовицьких партизанських загонів, – говорив він, – німці почали винищувати мирне населення, наших з вами батьків і дітей.
У селі Кортеліси на Ковальщині вони вбили 2000 жінок, дітей і старих. У Кам'янці 3000, докинув Качинський. Але чому? Почулося з напівтемряви. Адже на тому що німці – фашисти, звірі, – схвильовано вигукнув Єфта. Вони обіцяли визволити нас з-під московського рабства. Але подивіться, що коять ці визволителі. Пункти добровільного в лапках запису на роботу до Німеччини – це справжній невільницький ринок. Вивозять нашу молодь, наших дітей, знекровлюють націю. Влаштовують облави, чисто африканське сафарі для відлову тих добровольців. До Німеччини вже вивезено близько 2 мільйонів українців. Але й ті, кому пощастило уникнути неволі, на межі загибелі. Минулої осені німці визначили селянам контингент, примусову здачу хліба, за який сплачують так мало, що це фактично здирство. В Карпатах і тут, на Полісі, люди пухнуть з голоду. А ще й лігеншафт. Ну, ті самі більшовицькі колгоспи. З такими самими грабіжницькими функціями. Тільки різниця, що керують ними німецькі і польські директори. А працюють селяни задурно, на благо рейху. Вдень у лігеншафті, а вночі на своєму городику, аби не померти з голоду. Ось вона. Німецька свобода. Нічим не краще за більшовицьку. Україну перетворили на колонію. І єдиний вихід – починати організовану боротьбу з німцями. «Треба створити свою повстанську армію», – не витримав Качинський, і бійці відразу загули. Єфта зачекав, поки стане тихо, і продовжував. «Ми помилялися», коли вважали, що ворог мого ворога – мій друг. Німці багато і гарно говорили про свою прихильність до українського народу. Наш народ простодушний і довірливий, і керівництво ОУН – не виняток. Ми – плоть і кров свого народу. Нам притаманні ті самі вади. Ми визнаємо, що були короткозорими. До того ж, нас збивали з пантелику мельниківці, які стверджували, що німці – наше єдине опертя у справі розбудови самостійної української держави. Очі нам відкрила реакція верхівки Рейху на акт від 30 червня 41-го року, коли Раду було розігнано, а її членів заарештовано. Ми були змушені вивезти на південь близько 1000 членів ОУН. Однак утрималися від негайного переходу до загальнонаціонального збройного опору. Запальний Качинський знову не витримав. Москва засилає сюди нові і нові загони червоних партизанів, які складаються переважно з чекістів. А ми запрутень тягнемо, замість готувати командний склад для майбутньої регулярної армії. По-перше, Остапе, вважай тут дівчата. А по-друге, сам знаєш, ми не тягнемо за... Вояки засміялися. А вже організували старшинські школи у мостах під Львовом і під старшинську школу в Поморянах. А також курси радистів і санітарів. А санітарок? Почувся молодий жіночий голос, і знову всі засміялися. Неодмінний санітарок, запевнив Качинський. Але за однієї умови настала тиша. Приймати туди будемо лише панянок. Слушно, доктор Ішая? Сивуватий лікар в окулярах закивав, і присутні просто зайшлися реготом. Так серйозно все це виглядало. Збори тривали до 3-ї ночі. Потім усі почали розходитися так, як приходили. По троє, по п'ятеро. Ординарець Качинського приніс чай, заварений на травах. Вони пили, тримаючи металеві кварти без ручок обома руками. «Звідки в тебе лікар-єврей?» – спитав Єфта.
«О, доктор Шая! Це легендарна людина!» – засміявся Качинський. «Навчався у Франції, практикував у Варшаві. Він лікар від Бога. Може відірвану руку пришити. Щоправда, вимагає паразит тричі на день мити у шпиталі підлогу, стіни, навіть стелю і безперервно кип'ятити інструмент. Ми витрачаємо на це цистерни газу. Однак воно того вартує. Доктор Шая врятував уже десятки моїх вояків». Євта з невимовною мукою подивився на Зоряну, яка спала у своєму візку, і тихо спитав: «Скажи, Остапе, цей лікар – хірург?» «Так, хірург, але, розуміється, і на нейрохірургії, і на психіатрії. Ну, справжня єврейська голова». Він помовчав і тихо додав: «Він оглядав Зоряну». «І що?» Ніби відчувши, що про нього йдеться, увійшов доктор Шая. «Перепрошую», – тихо сказав він, – «приїхав пан Лебедь». «Докторе, ви нас занапастите!» – у відчаї скрикнув Качинський. «От мене як звуть?» «Вас пан Сергій», – ніяково відмовив доктор. «Йой, мене звуть Остап, докторе! Остап! Ферштейн? А пана Лебедя Ігорем!» «Даруйте, заради Бога! Та ж тут ніби всі свої! Пан Ігор привіз дуже важливе повідомлення. Я хотів, аби він переказав його в присутності Зоряни. Вибачте, Фрекен». «Та хіба вона присутня?» – з болем сказав Євта. «Запевняю вас, це дуже для неї важливо». «То що, її будити?» «Обов'язково. Зрозумійте, це дуже важливо. Та й вже дніє». Євта підійшов до візка, в якому напівлежачи спала Зоряна. Обережно торкнувся її плеча. Вона відразу розплющила очі. Але, як і раніше, погляд її був порожній. Увійшли Микола Лебедь і Соломія. «Слава Україні!» – привітався Лебедь. «Героям слава!» – відповіли Євта і Качинський. Доктор щось зашепотів на вухо Лебедю, той кивнув, підійшов до Зоряни і голосно сказав: «У мене радісна звістка, панове! Здійснено замах на Гейдріха!» Євта уважно дивився на Зоряну. Її обличчя не змінилося. «Вдалий замах!» – чітко і голосно вимовив Лебедь. «Гейдріх мертвий!» Зоряна і тепер ніяк не відреагувала. «Як це сталося?» – спитав Качинський. «Як відомо, шеф головного імперського управління безпеки Гейдріх був одночасно протектором Чехословаччини. Вбили його троє невідомих у передмісті Праги». Соломія нахилилася до Зоряни і схвильовано сказала: «Чуєш, Зорянко, його більше немає. За тебе помстилися!» Однак обличчя Зоряни залишалося скам'янілим. Усі з докором подивилися на доктора Шаю. «Знаєте, – сумно сказав він, – якби мені зараз сказали, що вбита коменданта львівського гетто Манфреда, який закатував мою матір, мені б не стало легше. Я б помилявся, коли гадав, що почуття помсти може зцілити». Євту душили сльози. Лебедь і Качинський вийшли порадитись, а Євта приліг на лавці за ширмою, підклавши під голову ватянку. Він збирався передрімати годинку, аби потім скористатися транспортом Лебедя і добратися до Львова. На післязавтра у нього була призначена зустріч із Шухевичем.
Ледве торкнувшись головою ватянки, Євто опинився у Львові. На верхівці копця високого замку. Поруч стояла його Зоряна. Мати Зорянки. Така ж висока, струнка, золотоволоса. Вона ніжно тулилася до нього і шепотіла. «Я знаю». «Ти хочеш донечку?» «Краще сина», – сміявся Євта. «Але згоден і на доньку». «А на дві згоден?» «Навіть на три!» Він узяв її на руки і міцно притиснув до себе. «А можеш знести мене додолу?» Ніжно зашепотіла Зоряна, лоскочучи йому щуку золотим волоссям. Євто обережно почав ступати кам'яними сходинками і дійшов був до останньої, як несподівано перечепився і упав. Кинувся до неї, вона була непритомна. Потім розплющила очі і тихо вимовила. «От бачиш, тепер у нас вже не буде дочки». Він вмить прокинувся, витер з лоба піт, і почув, що у приміщенні хтось є. Чоловічий голос ображено скиглив. «Ну чому, Улю, чому? Ну чим я тебе не влаштовую?» «Низька ти людина, Василю», – кокетливо відповів жіночий. «Ну і що? Ну що низький?» – наполягав чоловічий. «Та ти знаєш, що я можу?» «Оближ, Васильку, ми тут не самі. Ти про неї? Так вона ж не жива». «А от скажи, Васильку», – кокетував жіночий голос, «якщо мене спіймають більшовики або німці, будуть випитувати на муках, і ось так, як її, ти все одно?» «Я все життя буду тебе кохати, Улю, і після війни. Ми поберемося, у нас буде двоє хлопців». «Ой, таких коротунів, як ти? Та ще й в окулярах? Ні, нехай вже будуть дівчатка». «Так ти згодна?» «Та зачекай, ти навіжений. Он, вона прокинулася. Дивиться». Почулися звуки поцілунків. І раптом Євта ясно це почув. Жіночий голос тихо промовив. «Весна?» «Ви щось сказали?» – перелякано спитала Уля. «Весна», – знову виразно почув Євта. «Кульбаба цвіте». Він миттю вибіг за ширми, схилився над Зоряною. «Доню, рідна моя, невже?» Вона подивилася на нього вже не тим мертвим поглядом і прошепотіла. «Весна, тату. Кульбаба цвіте», і показала на вінок на голові Уляни. Прибігла Соломія. «Зорянко, донечко моя, яке щастя!» Її Зоряна теж пізнала і ніжно промовила. «Тітонько, я одужала». «Так, так, доню, одужала!» і залилася сльозами. А перед самим від'їздом Соломія раптом вчепилася в Євту. «Не їдь нині, прошу тебе, у мене погане передчуття». «А, у тебе теж вже передчуття», – засміявся він. «Може, ти й сеанси даватимеш, як Зоряна?» «Ой, не смійся. Дай Боже, аби вона оговталася цілком. А нині не їдь, благаю тебе. Саме сьогодні у мене справді погане передчуття». І подивилася на нього з такою ніжністю, що в нього стиснулося серце. «Не можу, Соломія. В мене зустріч із Шухевичем». «Тоді візьми мене з собою. Ми все ж таки законне подружжя. Це не викличе підозри». «Ах, ми подружжя?» – зовсім розвеселився Євта. «А документи у тебе є? Та як же?» «А як залишиш Зоряну?»
Ну, через день-два має Галина приїхати. Увійшов лебедь і сказав Євті: «Маю тебе засмутити, я не зможу нині поїхати. Треба з Остапом дещо вирішити». Соломія спалахнула, як молодиця. Коли лебедь пішов, а Євта з усмішкою запитав: «А ти що це задумала?» Як схожа на свою сестру. Але на його натяк відповіла з іронічною усмішкою: «Це ви, пане професоре, скажіть, що собі в голову забрали? Вам же скоро 50. Ви старий підтоптаний ревматик. А я віддаю перевагу молодим, спритним і необтяженим великою кількістю справ». І раптом обвела його шию гарячими руками. Львів, липень 1944 року від Різдва Христового. Спасибі Леніну, спасибі Сталіну, що вивели до сонця нас. Цвітуй, буяй, воз'єднана, у труді, в боях прославлена, українська земле повсякчас. Переодягнений у брудний, заляпаний крейдою одяг маляра з відром і кельмами, Євта спостерігав, як радісно львів'яни зустрічали червоноармійців. Гарно вбрані, з модними зачісками дівчата обіймали їх, цілували, дарували квіти, щасливо сміялись, старі плакали. Червоноармійці частували їх цукром і білим хлібом. Нічого дивного в цьому не було. Німці за час окупації накоїли стільки лиха, що львів'яни забули все погане, що наробили більшовики під час воз'єднання 1939 року. Тим паче, що більшість схильна була пояснювати антиукраїнський терор 1939-1941 років як свавілля НКВД-стів, до якого армія буцімто не мала ніякого відношення. Забулися навіть нечувані факти русифікації усього громадського і культурного життя Галичини, переведення на російську мову навчання в школах та інститутах. Нікого не дивувало і те, що в старовинному українському місті з'явилися вулиці, названі на честь Суворова, Кутузова, Ушакова, Будьонного, Фрунзе, Щорса, Ворошилова, Котовського, Першої Кінної, Карла Ліпнехта, Клари Цеткін, Рози Люксембург, Лізи Чайкіної, Серафимовича, Дем'яни Бідного і Джамбула. Ні про кого з них пересічний львів'янин не чув. Але це нікого не зачіпало. Нарешті перемога над фашистами. Нарешті свобода. Буде хліб, вода, електрика. Нарешті скасували комендантську годину. Можна вільно гуляти вечорами вулицями і не боятися облав. І в усьому тому була своя правда. Народ втомився від війни, стрілянини, крові. Хотілося спокійного, мирного життя. Хотілося кохатися, одружуватися, виховувати дітей і онуків. А визволителі щоденно обіцяли мирне життя в газетах і по радіо. Майже нікого не дратували і портрети кривавого кремлівського диктатора, розвішані на кожному кроці. Це його військо перемогло ненависних гітлерівців. То хай собі висять. І на те, що газети і радіо знову, як у 39-му, стали російськомовні. Але ніхто вже не звертав на це уваги. Все ж вона краща за німецьку. Простий люд призвичається до хибної думки, що вдома, у приватному житті, в магазинах, на базарі можна розмовляти рідною мовою, а на роботі, на зборах – чужою. А може, українська взагалі не придатна для газет, радіо, зборів. Євта завжди був романтиком, поетом. І не лише за вдачею.
Він з юних років писав і друкував поезії і віршовані драми на історичні теми, переважно з української історії. Захоплювався біблійною і античною літературою. Прослухав курс у Віденському університеті. До української національної ідеї дійшов складним шляхом осмислення історії і сучасності, взаємовідносин своєї батьківщини з іншими країнами, які поневолювали Галичину і встановлювали в ній свої порядки. Уважно спостерігаючи процеси, що тут відбувалися, він не міг пригадати жодного випадку толерантного ставлення урядів. Особливо агресивною була шовіністична політика поляків. Наприклад, навчання дітей своїх друзів, я втазнав, що роблять з українських хлопців і дівчат ідеологи Речі Посполитої. Йому часто дорікали, задля чого українські націоналісти вбили куратора шкіл Станіслава Собінського. І він відповідав: а чи знаєте ви, які постанови впровадив цей куратор стосовно українських державних гімназій? Називати їх треба було «панствове гімназіум з руським язиком навчання». У кожному класі, в залі і канцелярії гімназії мав висіти ожел – польський державний герб. Свідоцтва про закінчення школи були двомовні. Спочатку польський текст, потім український. Собінський впровадив новий обов'язковий предмет навчання. «Наука о Польщі вспульчесний», в якому замінив назву Галичина на «Малопольська входня». Вивчення історії і географії в українській школі велося виключно польською мовою – на основі підручників для польських гімназій. Навіть науку тілесних вправ належало вести польською. Тобто вчитель мав під час гімнастики говорити учням «бачнощ» замість «струнко» і «спочній» замість «стояти вільно». Учням заборонялося відвідувати пласт, який поляки згодом взагалі ліквідували. А свята? А чи знаєте ви, панове, які свята належало відзначати українській молоді? Свято панствове – 11 листопада. Свято народове – 3 мая. Іменини президента держави Ігнатія Мосцицького і маршалка Юзефа Пілсудського. До терактів Єфта ставився негативно, на відміну від молодої генерації організації – Степана Бандери, Ярослава Стецька, Миколи Лебедя та інших. Завжди нагадував, що терор латиною – це страх, жах. І лячно спочатку тим, хто вбиває, а відтак – жертвам. Тобто в одному понятті злилися причина і наслідок. Вбиваємо, отже боїмось. Хіба це не образливо для нашої гідності? Його не слухали. Та Єфта й сам змінив свої переконання, побачивши, що коїли більшовики у 39-41 роках і німці у 41-44. Мабуть, треба вбивати, аби боронити народ, землю, себе, своїх дітей. Але й тут у нього були суперечності з друзями. Розуміючи, що акт 30 червня 41-го року офіційно нагадав світові, що в Україні нуртує воля до своєї суверенної державності, Єфта все ж таки вважав, що цей документ не буде волевиявленням усього українського народу. Це радше похапцем проголошений меморандум, який анулював Четвертий універсал Центральної Ради від 22 січня 1918 року, яким була проголошена Українська Народна Республіка. Можна було говорити про відновлення цієї держави, а не про нове її проголошення.
та головна за старого Єфти полягала в прогерманській орієнтації авторів акту. Для чого було писати «Слава німецькому фюрерові», якщо з ним ні про що не домовилися, і взагалі для чого з одного ярма лізти в друге? Не дивно, що в усьому світі цей документ сприйняли як акт держави-сателіта під владою держав-осі. Хоч Україна сателітом не була, німці її тільки окупували. І дуже прикро було Єфті чути на Заході від симпатиків ОУН, що акт Бандери і Стецька – звичайнісінька оперета. І тут починалося найгірше. Зоряна була змалку вихована в традиціях жертовності заради майбутнього батьківщини. Навіть занадто часто вживала це слово «жертовність». Вона завжди чула про те, що за рідну землю і свій народ не шкода віддати й життя. Від нього самого й чула. І заради цієї великої мети можна, мовляв, іти на тимчасові поступки, консолідуватися з якимись силами, які, бодай, нададуть можливість створити власні збройні сили, вишколити вояків і старшин, озброїти, аби боронитися від головного ворога – більшовиків. Йшлося про німецьку орієнтацію ОУН, на якій так наполягав спочатку Андрій Мельник, а потім Бандера і Стецько, хоч залишалися з Мельником непримиренними ворогами. «Тату, зрозумійте», – намагалася його переконати Зоряна. «Вони ж як розмірковували? Чисто по-селянськи. Хоч і гірший, аби й інший. Або хай буде навіть сам чорт, аби не більшовики. Ну хіба їх не можна зрозуміти? Цим і продиктований всі оті бздури наш героїчний фірер, хоч знали, що фірер – лайно». Єфта відчував, що Зоряна беззастережно сприймає й саму особистість Бейлиха і всі його вчинки. Сам же він мав до Бандери багато претензій. Вважав, що той вносить у діяльність ОУН елемент суперництва, зайвої полеміки і дуже вже пнеться до влади. Безумовно, велику роль зіграла тут передчасна смерть полковника Коновальця – але в ній Єфта чомусь винив перш за все себе. Не встиг тоді до Роттердаму, не захистив, не зберіг. Хоч у душі розумів, все одно чекісти вчинили б той замах, не того разу, так іншого. Це було невідворотно. Після одужання Зоряна з новими силами взялася до роботи. Ніби надолужувала згаяне. Вони з Соломією перевірили всі конспіративні квартири у Львові і виявили, що багато з них засвідчені. Зрадництво набирало жахливих масштабів. Люди продавалися за житло, посаду, можливість спокійно спати вночі, не боятися за дітей. Нелегали, які залишилися в місті, доповідали, що чекісти – прийшли в місто з готовими списками оунівців і тих, хто їм допомагав. Багатьом довелося негайно кидати роботу, хати і йти в ліси, в загони УПА. Через це кількість явок теж значно зменшилася. І от тепер Єфта у маскарадному лахмітті маляра блукав містом, шукаючи надійних людей. Ночував кожної ночі в іншому місці – і все чекав, поки зголоситься через зв'язкового Соломія. Нарешті звістка прийшла. Вона чекає його в особняку на вулиці Листопада, перейменовані на вулицю Енгельса. Ця зелена затишна вулиця завжди була елітарною. Там жили у віллах самі багатії. Тепер їх виселили, переважно в Польщу, і надали особнячки генералам і полковникам Червоної армії. Яким чином сюди потрапила Соломія, Єфті було невідомо.
Зустріла вона його радісно, міцно поцілувала і довго стояла, не випускаючи з обіймів. Він жадібно вбирав у себе запах її волосся, шкіри. І знову, як тоді в лісі, в загоні Остапа, дивувався, де він був раніше, куди дивився, чому не відчував, що вона так палко його кохає. До того ж, так подібна на свою сестру. «Ну, йди вже, я тебе помию», – схаменулася Соломія. «А то від тебе тхне, як від маляра». «Та я ж і є маляр», – засміявся Єфта. «Вже тиждень малярую. А до того був сажотрусом. Навіть став до роботи в домоуправу». Соломія напалила дровами водяну колонку, роздягла його і мила запашним туалетним милом. «Де вона його взяла?»